Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску поговоримо про ще один шанс київського «Динамо» повернутися у боротьбу за чемпіонство в прем'єр-лізі. У Франції Руслан Малиновський зіграє проти, ймовірно, найбільшої сенсації цього євросезону. Ну а в Англії Віталій Миколенко гратиме проти Михайла Мудрика. І також поговоримо про величне ель-класико між Барселоною та Реалом. Тому обов'язково, друзі, додивіться це відео до кінця. Не забувайте підписатись на YouTube-канал «Футбол Хабу» і поставити вподобайку цьому відео. Випробування топ-суперниками для «Динамо» триває. Після важкого поєдинку з «Дніпром-1» на киян чекає зустріч із луганською «Зорею». «Динамо» в одному із найважливіших матчів другої половини сезону перемогло «Дніпро-1». Мірча Луческу увімкнув режим Жозе Моуріньо і привіз в Ужгород автобус. «Динамо» з перших хвилин стало біля власних воріт і просто заважало грати супернику. Попри те, що цю гру неможливо було дивитись, для «Динамо» зараз найголовніше – це перемога. Неважливо як, з яким рахунком і чи буде це видовищем. Просто перемогти. І з цим завданням команда впоралась. Кияни не відстали від Шахтаря ще більше і разом з тим скоротили відставання від Дніпра-1 у таблиці. Єдиний м'яч у поєдинку з Дніпром-1 забив Віталій Буяльський. Новачок дніпрян Хайнер вирішив почудити і віддав передачу в центральну зону, де м'яч перехопив Буяльський, і далі Віталій все зробив сам. Дуже показовим було святкування динамівців, які одразу побігли до Луческу, і тим показали, що вони разом із тренером, попри непростий момент для команди. Але є питання до якості самого футболу. Поєдинок між другою та четвертою командами ліги, претендентами на чемпіонство, був максимально злиденним і недолугим видовищем. Коли в банальних ситуаціях гравці не можуть нормально пробити чи прийняти м'яч, хотілося просто кричати від відчаю. А якась із цих команд може наступного сезону грати в Лізі чемпіонів? Боляче навіть уявити. Дуже соромно, що рівень українського футболу і його грандів впав у безодню настільки, що матч претендентів на чемпіонство виглядав нічим не краще, ніж битва за виживання у чемпіонаті Малайзії, при всій увазі до малайзійського футболу. Втім, гра команд була не найбездарнішим видовищем у грі. Усіх перевершив арбітр матчу Дмитро Кривушкін, Євген Арановський, Новарі. За цей фол вони примудрились покарати Бланко жовтою карткою. Жовтою! Вже після фінального свистка Буяльський на емоціях побіг до арбітра, щось почав кричати в його бік, за що отримав червону. Тут справедливо. Але виходить так, що сказати якесь криве слово в бік арбітра – це одразу червона картка. А от коли тобі відривають ногу в неігровому моменті, то можна обійтися жовтою. «Динамо» у 18-му турі зіграє проти «Зорі», в матчі якої теж стався дивний момент. Арбітр матчу Дмитро Бондаренко і його помічники скасували м'яч Львова через офсайд. Хоча, як ми бачимо, ніякого положення поза грою у Богунова в момент удару не було. Так, цей момент стався на 74-й хвилині поєдинку, коли рахунок вже був 3-0 на користь «Зорі». Але це ніяк не применшує того, що у Львова забрали чистий м'яч. Окрім скасованого, у матчі було ще 4 м'ячі. В першому таймі Русин забив після швидкої атаки «Зорі» і відмінного пасу від новачка команди «Гереро». На початку другої половини подвоїв перевагу луганців центральний захисник Імереков. Ну а на 70-й Гереро і Булеца фактично закрили гру. Ще один асист від новачка луганців. І рахунок вже 3-0. Але «Зоря» не була б «Зорею», якби все ж не пропустила. За 3 хвилини до кінця основного часу Бугай скоротив розрив у рахунку. Дуже приємне враження своєю грою у перших весняних матчах справив новачок «Зорі» – нападник Едуардо Гереро. Панамець лише в 2 поєдинках віддав вже 3 результативні передачі. Однак, попри це, найкращим футболістом команди Ван Люїна наразі є півзахисник Володимир Брашко. Гравець, який випалив усе в центрі поля проти Львова і разом з тим забив 2 м'ячі у ворота Ворскли. У матчі першого кола проти «Динамо» Брашко зіграв тільки 27 хвилин, але саме його гол став вирішальним для перемоги «Зорі». У цьому матчі на старті сезону «Зоря» перемогла «Динамо» 3-2. Русин, Мишньов і Брашко забивали у складі луганської команди, а у киян відзначились Ванат і Буяльський.
Проти Зорі Динамо зіграє без Віталія Буяльського. Футболіста, який, по суті, єдиний у складі команди, що може сам вигравати матчі. Чи зіграє цей фактор на користь луганської команди? Українське протистояння у чемпіонаті Англії. Челсі Михайла Мудрика зіграє проти Евертона Віталія Миколенка. Справи Челсі йдуть вгору. У березні лондонці лише перемагають. Челсі пройшов Борусію в Лізі чемпіонів та здобув дві перемоги в АПЛ над Ліцом і Лестером. Втім, турнірної ситуації це поки глобально не змінює. Команда Поттера досі йде на 10-му місці. В матчі минулого туру проти Лестера сині забили три м'ячі. Таке із Челсі сталося вперше із жовтня 22-го року, коли Челсі вдома переміг Вулвз 3-0. Знову почав забивати Кай Гаверц. Німець відзначився м'ячем у матчі проти Борусії і в наступному матчі забив Лестеру. Гаверц із 6 голами у чемпіонаті залишається найкращим бомбардиром Челсі. Проти Лестера нарешті відзначився результативною дією Михайло Мудрик. Спочатку українець забив, але ВАР скасував гол, а вже за 3 хвилини Мудрик асистував Ковачичу. Втім, попри результативну передачу, за даними Інстат, Михайло став найгіршим із гравців, які вийшли у старті. За проведений на полі час у Мудрика був один удар в бік воріт, одна ключова передача, тільки 11% виграної боротьби та одна із 5 вдалих спроб обведення. Частіше за Мудрика втрачав м'яч лише Кай Гаверц. Тільки половина з усіх дій українця на полі була вдалою. Вихід у старті та результативна дія – це все дуже добре. Але поки що період адаптації до нормального чемпіонату після УПЛ виходить для Мудрика дуже важким. Далі у Челсі гра проти Евертона, який також 2 тури не програє. Іриски після погрому від Арсенала зіграли в нічию із Нотінгемом, а минулого тижня вдома перемогли Брентфорд. Віталій Миколенко у цій грі з'явився лише в компенсований час. Українець мав незначне пошкодження, через яке не потрапив до старту. Це був перший матч цього чемпіонату, в якому Миколенко не вийшов у стартовій одинадцятці. Ефект Дайча продовжує тривати. Новий тренер Евертона здобув 3 перемоги в 7 матчах. Френк Лампард теж добув 3 перемоги, але у 20 поєдинках. Втім, матчі проти Челсі командам Дайча вдаються вкрай складно. Лише 1 перемога в попередніх 14 зустрічах і аж 9 поразок. Якщо ж говорити в цілому про матчі між Челсі та Евертоном, то іриски часто перемагають лондонців, але виключно на власному полі. Останній успіх ще на Стемфорді був для Евертона у 94-му році. На Марсель Руслана Малиновського чекає поєдинок проти головної сенсації сезону у Лізі 1. Олімпік зіграє проти Реймса. Марсель знову не зміг виграти на велодромі. Команда Тудора втратила перевагу у 2 м'ячі і зіграла в нічию проти аутсайдера ліги Страсбура. Таким чином, безвиграшна серія на своєму полі зросла до 4 поєдинків. Зі Страсбуром Марсель із 29-ї хвилини грав в меншості, але в другому таймі зумів забити 2 м'ячі. Допоміг і Руслан Малиновський. Українець пробив штрафний, після якого м'яч у порожні ворота добив Мбемба. Але наприкінці гри ельзасці за 2 хвилини забили двічі і врятували нічию. Дуже сильний другий тайм провів Малиновський. Окрім співавторства у першому голі, відзначаємо також найбільшу кількість ударів з-поміж гравців Марселя. Малиновський добре просував м'яч, але й був корисний в оборонній роботі. Українець мав найбільшу кількість дій серед атакувальних гравців Олімпіка. За даними порталу Хускорт, Руслан Малиновський отримав 3-ю найвищу оцінку в складі Марселя. Гру українця оцінили у 7,5 бали. Вищі оцінки лише у Санчеса та Лопеса. Але якщо із результатами в домашніх матчах у Марселя є проблеми, то на виїзді команда Тудора є найкращою у чемпіонаті. 32 очки в 13 гостьових матчах Ліги 1. Марсель виграв останні 7 поєдинків на виїзді. Востаннє Олімпік програвав за межами велодрому у матчах чемпіонату ще 16 жовтня в поєдинку проти ПСЖ. Відтоді 7 перемог у 8 матчах. У 28-му турі Марсель зіграє проти найбільшої сенсації чемпіонату – Реймса. Реймс не програє вже 19 турів. Причому за цей час команда двічі зіграла із ПСЖ та Ніццею і по 1 матчу проти Рена та Монако. Після 27 матчів Реймс має всього 4 поразки. Це менше, ніж у Марселя, який йде другим. Реймс майже половину матчів чемпіонату зіграв в нічию – 13 із 27. Команда Віла Стіла йде 7-ю і відстає від 5-го місця лише на 4 бали.
Головною зіркою Реймса є орендований в Арсенала нападник Балогун, який вже забив 16 м'ячів. І в списку бомбардирів поступається тільки Мбапе та Девіду. Але найбільша зірка цього Реймса – це головний тренер Вілл Стіл. 30-річний наставник проводить перший повноцінний тренерський сезон у кар'єрі. До цього він працював відеоаналітиком та асистентом тренера в бельгійських клубах. Інколи був виконуючим обов'язків головного. У 24 роки Стіл став тимчасовим тренером клубу другого бельгійського дивізіону. Вілл Стіл не грав у футбол на професійному рівні, але він був і залишається фаном відеогри «Футбол менеджер». Я ніколи не думав, що «Футбол менеджер» вплине на мою кар'єру в реальному житті. Але це дійсно так. Я зациклився на ньому в дитинстві. І ця гра розпалила в мені вогонь, який я зараз маю. Ми з братом створювали команди, тренувальний процес, стежили за динамікою розвитку. Пам'ятаю, коли я був у Сентрейдені, то також намагався виграти з ними чемпіонат у грі. Історія Вілла Стіла показує, що немає нічого неможливого, якщо вірити у те, що ти робиш, і докладати максимальних зусиль. Думка про те, що в 30 років я буду керувати командою, яка зіграє проти Месі, Неймара, Кіліана Мбапе, Серхіо Рамоса та Марко Вераті, а також проти Крістофа Галтьє, була божевільною. Однак життя може бути божевільним. Реймс Стіла у першому колі поступився Марселю 1-4, але зараз команда Руслана Малиновського зіграє проти значно впевненішого у собі суперника. Найстатусніший матч вікенду – величне ель-класико. Барселона на Камп Ноу зіграє проти мадридського Реала. 13 турів до кінця чемпіонату і 9 очок розриву між командами. Так наразі виглядає турнірна ситуація для Барселони і Реала. В контексті Барселони зараз усі розмови далеко не про футбол, а про черговий скандал довкола клубу, про так звану справу Негрейри. Хосе Негрейра – колишній віце-президент суддівського комітету, особа, яка, за даними ЗМІ та слідства, із 2001 до 2018 року, ймовірно, отримував від Барселони загалом близько 6,5 мільйонів євро за консультації з питань суддівства. Загалом це практика розвинена стосовно топ-клубів, оскільки багато команд наймають собі незалежних експертів, які допомагають готуватись команді до стилю арбітра, до того, в якій манері він проводить поєдинки. Але одна справа, коли це незалежний експерт. А ось тут це була людина, яка на той момент працювала у суддівському комітеті. Тобто розглядається ймовірний конфлікт інтересів. Щодо покарань, що може чекати на Барселону? Від грошового штрафу до можливого навіть виключення із Ла-Ліги. Хоча останній варіант виглядає не дуже ймовірним. Також з'явилася інформація, що УЄФА ретельно вивчає умови справи і теж потенційно може відсторонити Барселону від наступного розіграшу Ліги Чемпіонів через ніби негативний репутаційний вплив від участі каталонців. Не забуваємо також, що Барселона досі не вийшла із учасників Суперліги, тож УЄФА має відмінну нагоду покарати одного із заколотників. Але Барселона отримала удар в спину і від однодумця по Суперлізі – мадридського Реала. Вершкові приєдналися до обвинувального позову проти Блаугранас. Реал вважає усі здобуті чемпіонства та інші внутрішні трофеї Барселони в період із 2001 по 2018 роки незаконними. Усі розмови про суддівство підживив матч Барси і Атлетика Більбао. Каталонці перемогли 1-0, але на 90+1 хвилині ВАР скасував гол Іньякі Вільямса через гру рукою Муняїна в розвитку атаки. Але, мабуть, навіть найбільші хейтери Барси погодяться, що тут дійсно була гра рукою. Втім, ще до матчу фани Атлетика підігрівали скандал довкола каталонців. Баски закидали поле надрукованими грошовими купюрами з написами «Мафія» та зображеннями емблем Барселони та Жоана Лапорти. У Реала все значно спокійніше, але команда Анчелотті має проблеми з результатами. Лише одна перемога в останніх 3 турах Ла Ліги. До матчу проти Еспаньола Реал зіграв нічию з Атлетико та Бетісом. Реал в листопаді втратив лідерство у чемпіонаті, і з того часу відставання від Барселони лише зростало. До того ж, на початку березня мадридці програли каталонцям у першому півфіналі Кубка Іспанії. Барселона без Дембеле, Педрі і Левандовського мінімально перемогла Реал. Барселона виграла тільки одне із 7 домашніх ель-класико у Ла-Лізі. Чи вдасться команді Чаві Ернандеса збільшити свій відрив від Реала?
Тож, друзі, чи подолає кризу київське «Динамо» та здобуде ще одну перемогу у великому матчі? Ну і хто з наших легіонерів має найбільше шанси на результативну дію цього вікенду? Чекаю на ваші думки в коментарях. Не забувайте також поставити вподобайку цьому відео, підписатись на наш YouTube-канал. Ну і не забувайте про наш великий збір на Лігу аеророзвідки. Ми збираємо кошти на мобільні пункти керування для наших операторів БПЛА, аби ті мали можливість ще ефективніше і комфортніше знищувати окупантів на нашій землі. Наша мета – 10 мільйонів гривень. Разом з вами ми вже зібрали більше 2, тому скануйте QR-код та долучайтесь до збору. Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Футбол Хаб і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра-1». Футбол Хаб – твій зв'язок з футболом.